бібліотеці. Сьогодні ми запросили вас на зустріч з Оленою Анатоліївною Хіміч, начальницею відділу з питань праці Західного регіону управління інспекційною діяльністю Кіровоградської області, Південно-Східного міжрегіонального управління державної праці, Державної служби з питань праці. Пані Олена надасть сьогодні роз'яснення щодо трудових відносин в умовах військового стану. Будь ласка. Доброго дня, дякую за представлення. В цьому році я в цій бібліотеці вперше. Я дуже рада, що у нас все-таки відбуваються такі зустрічі офлайн, тому що Zoom просто вже надоїв з чорними віконцями і з непонятними людьми по той бік екрану. Що хочу розпочати? Ну, можливо, ви вже були присутні на наших лекціях, тут, а можливо, ви просто знаєте по своїй роботі, що відбувається в країні. І як ви можете побачити, що наша служба також реформується, навіть в умовах воєнного стану. На сьогодні управління Держпраці Кіровоградській області більше немає. Тепер об'єднує три області – Кіровоградську, Дніпропетровську і Запорізьку – одне управління – південно-східне, міжрегіональне. І в кожній області є управління інспекційної діяльності. Так от, як в нашій області – управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області, яке продовжує займатися тими ж питаннями – праця, безпека праці, гігієна праці. Але перевірки, на щастя чи на жаль, в умовах воєнного стану ми не проводимо. Тобто тільки надання консультацій, роз'яснень, допомога бізнесу прилаштуватися до умов таких непростих. І хочу сказати, що в минулому році були вже у нас такі лекції стосовно організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Але все одно і Кодекс законів про працю, він постійно змінюється, туди постійно вносяться якісь оновлення. Хочу всім нагадати, що на допомогу Кодексу законів про працю в умовах воєнного стану був прийнятий закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який набрав чинності 24 березня 2022 року, і до нього були внесені зміни, і ці зміни набрали чинності 19 липня 2022 року. От з тих пір ми користуємось тим, що в нас є, і намагаємось працювати, роз'яснювати як працівникам, так і роботодавцям ті обставини, ті моменти, які на сьогодні, можливо, є незрозумілими, але нам доводиться з ними жити. Хочу всім нагадати, що на сьогодні знову йде така повномасштабна інформаційна кампанія на території всієї України, яка більш-менш живе в мирному руслі, стосовно задекларованої праці. Це питання досить гостро завжди стояло в нашій країні, а на сьогодні, як ми зрозуміли, дуже багато роботодавців, користуючись тим, що немає контрольних заходів контролю, позвільняли працівників, а працівники продовжують працювати, або набирають працівників і не оформлюють, або користуючись тим, що люди, вимушені переселенці, внутрішньо переміщені особи, шукають роботи і готові на будь-які умови, також не оформлюють їх, або вводять в оману і якби використовують неоформлену найману працю. Хочу всім нагадати, я зрозуміла так, що тут у нас бюджетні установи більше, да? Звичайно, що вам, для вас це не новина, як оформити працівників, але завжди нагадую, що повинен робити роботодавець. Прийняти заяву, якщо досягнута така згода, видати наказ і до того, як допустити працівника до роботи, повідомити податкову службу шляхом подання повідомлення, форма якого затверджена порядком постановою номер 413. До сих пір дуже багато запитань стосовно такої форми, тому що вона також була трошки змінена і з'явився такий
під цією формою така позначка «Цивільно-правові угоди». Да? Можливо, когось це цікавить. Для нас це також незрозуміло, тому що сам порядок, він передбачає форму повідомлення про прийом на роботу працівника. Цивільна правова угода – це зовсім протилежне поняття, ніж прийом на роботу працівника. Тому що малося на увазі, ми не знаємо, але якщо ваша організація, установа, підприємство, все-таки, ну, вам необхідно все-таки укласти такі договори, як цивільно-правові, то в принципі ніхто не буде вимагати, щоб ви подавали таке подання до податкової служби. Зрозуміли, да? Знову ж таки нагадую, що певні свої нюанси має працевлаштування окремих категорій громадян. Особи з інвалідністю. Якщо в нас зараз немає роботи для більш-менш працездатних осіб, особам з інвалідністю ще більш складніше знайти роботу. Але на сьогодні продовжує діяти законодавство, яке передбачає квоту для кожного суб'єкта господарювання. Якщо більше 8 працівників, один повинен уже бути таким працівником, як особа з інвалідністю. А далі 4% від штатної чисельності працівників. Для того, щоб прийняти іноземця на роботу, і досі потрібні дозволи. Це ніхто не відміняв, незважаючи ні на який військовий стан. Неповнолітні, знову таки, це така, будемо говорити, незахищена категорія працівників, для якої передбачаються певні нюанси. Це обов'язкове укладення письмового трудового договору, незалежно від того, що це за суб'єкт господарювання. Обов'язково потрібно, щоб такий працівник пройшов медичний огляд. А також ведеться облік таких працівників окремо. Як ви його будете вести, неважливо. Можливо, це буде зошит, можливо, це буде якась форма в електронному вигляді, але облік таких працівників на кожному підприємстві ведеться окремо. І не забуваємо про те, що ця категорія працівників має певні пільги, коли вони працюють. Це більша тривалість відпустки, це зменшена тривалість робочого часу, ну, в залежності, звичайно, від віку. Далі. Прямо зараз хочу розпочати все-таки з того, чим відрізняються трудові договори від цивільно-правових. Тому що питання на цю тему, вони чомусь не закінчуються і не закінчуються. І на сьогодні, можливо, навіть більш гостро стоять ці питання, тому що, ну, по-перше, якщо укладається цивільно-правова угода, все одно сплачується єдиний соціальний внесок з тої винагороди, яка сплачується цій особі. Але це не означає, що ця особа є працівником, це означає, що ця особа надає певні послуги, і вона не зобов'язана бути прив'язаною до правил внутрішнього трудового розпорядку. Тобто роботодавець не вправі такій особі вказувати, коли надавати такі послуги, чи коли приходити туди, чи сюди, чи щось робити. Так? В той же час такі особи не мають ніяких ні соціальних, ні трудових гарантій. Тобто відпустка їм не надається, і за умови праці такий наймач, будемо так говорити, не відповідає. Як тільки в цивільно-правовій угоді прописується будь-який графік роботи, будь-які вимоги щодо знаходження в тому чи іншому місці, це одразу означає, що ця угода має ознаки трудового договору і може бути розціненою як неоформлення трудових відносин. Зрозуміли. Навіть якщо це бюджетна установа. Далі нагадаю, що якщо все-таки трудовий договір, то ми робимо записи до трудової книжки, видаємо наказ, якщо це цивільно-правова угода, цього ніхто нічого не робить. Трудовий договір так і залишається у нас передбаченим статтею 21 Кодексу законів про працю. І саме в цій статті приписується ще те, що на сьогодні
передбачений такий вид, як спрощений режим регулювання трудових відносин. Для цього навіть передбачена в кодексі окрема глава. Якщо комусь це цікаво, ми можемо про це поговорити. Але ви повинні розуміти, що, ну, в принципі, це є. Далі. Кожен громадянин має право реалізувати свої здібності на одному або декількох підприємствах. Так, ми це всі знаємо, що це називається сумісництвом. В бюджетних установах це було досить таким, ну, спірним питанням, тому що були обмеження стосовно того, що в бюджетних установах можна працювати за сумісництвом лише половину норми робочого часу. Так? Так. Але постанова, яка регулювала роботу за сумісництвом, і наказ, який регулював положення про сумісництво, на сьогодні скасовані постановою 1306 від 22 листопада 2022 року. Що це нам дає? Що, в принципі, на сьогодні при роботі за сумісництвом обмежень немає. Якщо це не обмежується іншими законодавчими актами. Наприклад, державні службовці, вони не можуть працювати за сумісництвом, тому що є обмеження відповідно до закону про протидію корупції. Якщо для ваших працівників немає інших законодавчих актів, які би обмежували таку роботу, будь ласка, тепер і бюджетники також можуть наймати за сумісництвом на роботу на повну ставку. Єдине, що необхідно, щоб не перетиналися графіки роботи за основним місцем роботи і за сумісництвом. Ну, це логічно, так? І якщо людина може за одну добу працювати на 5 підприємствах, ну, будь ласка. Далі. Оплата праці за сумісництвом, ми всі знаємо, проводиться за фактично виконану роботу. Але, на відміну від сумісництва, в нас також є і суміщення. Це коли на одному підприємстві людині доручають поряд з основною роботою робити ще іншу роботу. Наприклад, людина захворіла, пішла у відпустку, а ту роботу треба також комусь виконувати. За таку роботу, тобто цей працівник виконує таку роботу в свій основний робочий час і отримує за це доплату. Я розумію, що ви зараз скажете, що при тих заробітних платах і при тих посадових окладах, які у нас встановлює єдина тарифна сітка, ніхто такого робити не хоче. Тому що мінімалка з'їдає цю доплату, і людина працює вдвічі більше, а отримує так само мінімалку. Так? Так. Тому доручити роботу або заставити суміщати поряд зі своєю роботою ще іншу роботодавець не може. Це треба робити тільки за згодою між роботодавцем і працівником. Далі. Ще один вид трудового договору, який є для нас новим, це трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Я не знаю, чи буде вам це доцільно про це довго і говорити, але якщо у вас виникне потреба у укладанні таких трудових договорів, будь ласка, звертайтесь до нас і будемо про це вже індивідуально розбиратися. Єдине, що хочу сказати, що з усіма працівниками у суб'єкта господарювання такі договори укладати не можна. Тільки не більше, ніж 10% працівників. І мінімальна тривалість робочого часу за таким договором повинна бути не менше, ніж 32 години на місяць. Але є певні нюанси, там можна передбачити і додаткові варіанти стосовно звільнення і так далі. Це якраз от глава 3.3б Кодексу законів про працю, яка регулює спрощений режим регулювання трудових відносин. Про що хочу наголосити, що саме ця глава в нас буде діяти тільки протягом дії воєнного стану, тому що закон, яким вона внесена, чітко це прописує. І далі,
Досить цікава глава, кому буде цікаво, почитаєте її, чому я на ній хочу трошечки зупинитися. Там досить такі цікаві умови щодо звільнення працівників. Вони передбачаються саме в трудовому договорі і враховують стаж роботи працівника на тому чи іншому підприємстві. Потім, якщо працівник звільняється за ініціативою адміністрації, йому виплачується вихідна допомога, але не така, як при скороченні, а в різних варіантах, в залежності від того, скільки працівник пропрацював на цьому підприємстві. Можливо, це і залишиться після воєнного стану, тому що, в принципі, по такому принципу працює досить багато європейських країн. Далі, нагадую, що трудові договори у нас є строкові і безстрокові. Чому про це я вам говорю? Тому що досить багато роботодавців шукають шляхи, як найняти працівника на роботу, для того, щоб подивитися, як цей працівник буде працювати. Да, звичайно, Кодексом законів про працю передбачений ще і випробувальний термін. Але для того, щоб найняти працівника на випробувальний термін, йому треба виписати завдання на цей термін. Для того, щоб по закінченню випробувального терміну можна було зробити висновки, справився працівник з завданням чи не справився. Да, якщо ви бюджетна організація, мабуть, це, ну, скажімо так, єдиний шлях. Але для спрощення цієї системи ми пропонуємо завжди роботодавцям укладати просто строковий трудовий договір. Його можна укласти на тиждень, на місяць, на півроку. Неважливо. Важливо досягти згоди між працівником і роботодавцем. І за цей місяць ви бачите, чи справляється працівник зі своїми обов'язками, чи не справляється. Закінчився термін, ви або укладаєте з ним безстроковий трудовий договір, або, вибачте, закінчився строковий трудовий договір, і всі потиснули ручки і розійшлися в різні боки. Так? Нагадую вам про те, що Кодекс законів про працю також у нас регулює такий варіант договору, як надомна робота і дистанційна. Ми всі, мабуть, вже з вами знайомі з цими варіантами, і багато хто з нас працював з цим. В таких варіантах, цьому ми завдячуємо карантину, який був введений у 2020 році. І, мабуть, нам пощастило, тому що в період воєнного стану це стало, ну, в такій нагоді нашим працівникам, які могли і за кордону працювати, навіть ті ж самі вчителі, вони читали свої предмети, лекції, знаходячись за багато кілометрів від своїх учнів, але навчальний процес не закінчувався, наші діти навчалися. Хочу тільки нагадати, що надомна робота, вона говорить про те, що працівник повинен знаходитися за домашньою адресою, а якщо це дистанційна робота, то це, ну, будь-де він може виконувати свої обов'язки, але він повинен повідомити своєму роботодавцеві саме за якою адресою він буде перебувати в період, коли з ним буде укладений договір на дистанційну роботу. При прийомі працівника на роботу знову таки нічого не змінилося. Жодних зобов'язань роботодавця не змінилося. Ознайомити працівника з наказом про прийом на роботу, ознайомити з правами і обов'язками, визначити робоче місце, ознайомити з умовами оплати праці, ознайомити з правилами внутрішнього трудового розпорядку. І якщо хтось був на моїх семінарах, я завжди наголошую саме на цій статті, на 29-й. Вона досить банальна. І всі думають, та ну це ж зрозуміло, ну це ж все зрозуміло, ну як це по-другому? А по-другому буває досить часто. Тому що працівник, як правило, в глаза не бачить наказ на прийом на роботу. Посадова інструкція підписав і забув. Потім, коли виникає конфлікт, а людина взагалі не знає, які в неї обов'язки. А конфлікти досить часто трапляються, і я вам хочу сказати, що потім в усьому винен роботодавець.
Тому наголошую саме вам, донесіть керівникам ваших закладів, що це є дуже важливим аспектом при прийомі працівника на роботу. Тому що потім за все відповідає роботодавець, а працівник тільки пам'ятає свої права. Ну, ви також є працівниками, але згадайте, чи давно ви перечитували свою посадову інструкцію? І чи пам'ятаєте ви свої посадові обов'язки? Ну, звичайно, що треба також провести вступний інструктаж, коли людина приймається на роботу, ну і так далі, і так далі. Розірвання трудового договору. Я зупиняюсь лише на трьох статтях, таких самих основних і саме найбільш вживаних, да, в нашому житті. Стаття 36, яка, в принципі, регулює підстави для припинення трудового договору. 38 – це звільнення за власним бажанням. І 40 – це звільнення за ініціативою адміністрації. Також багато змін. Особливо стаття 36. Я не буду зупинятися на тих пунктах, про які ми всі добре знаємо, але хочу звернути вашу увагу на пунктах 8, 8.1, 8.2, 8.3. Видно вам. 8.1. Смерть роботодавця. Саме це, ці пункти виникли у зв'язку з воєнним станом в нашій країні, у зв'язку з тим, що багато працівників не можуть розірвати свої трудові відносини, оскільки загинув роботодавець. Для того, щоб звільнитися за цією статтею, працівник може подати заяву до центру зайнятості про звільнення. Центр зайнятості направляє її роботодавцеві, і трудовий договір вважається розірваним з моменту подачі такої заяви. Для внутрішньопереміщених осіб це, ну, скажімо так, стало знахідкою. Єдина проблема в цьому пункті – це працюючі пенсіонери. Якщо людина вже пенсійного віку, але продовжувала працювати, вона не може за цим пунктом розірвати через центр зайнятості свої трудові відносини, тому що центр зайнятості опікується лише працездатними особами. Будемо так говорити, теоретично вони розривають такі трудові відносини, допомагають розірвати для тих, хто може теоретично стати на облік центр зайнятості. А пенсіонери вже в центр зайнятості на облік не стають, тому тут тільки через суд розірвання трудових відносин. Далі. Смерть працівника. Знову таки, якщо роботодавець знає, що працівник загинув, а в нашому житті і в мирний час були такі варіанти, коли працівник помер і робили запис виключити зі списків працівників. На сьогодні для цього є конкретний пункт конкретної статті, і цим можна користуватися, якщо є копія свідоцтва про смерть. Далі. Відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці. Це якраз той випадок, коли дійсно роботодавець не знає, де працівник і що з працівником. Працівник не виходить на зв'язок. В нашому місті, в нашій області, вже є багато релокованих підприємств. Такі підприємства, які працювали на території, яка зараз окупована. Свої, навіть навчальні заклади до нас переїхали, ви можете про це знати. Для них це також стало актуальним, саме цей пункт цієї статті. Нею можна користуватися, якщо дійсно роботодавець не знає, де його працівник. Стаття 38, знову таки, як я кажу, в нашому кодексі є лише дві статті, які до чогось зобов'язують працівника. Не роботодавця, а працівника. От 38 – одна з них. Що працівник зобов'язаний письмово за 2 тижні попередити роботодавця про намір звільнитися. Тобто не існує в законодавстві такого терміну відпрацювання 2 тижні. Це не роботодавець так хоче. Це так диктує Кодекс законів про працю, що працівник зобов'язаний попередити. В законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану є стаття 4. І досить багато роботодавців намагалися нею користуватися, і працівників,
що можна розірвати трудові відносини, будь-який термін, бо у нас війна. Ні, це передбачено лише там, де, якщо підприємство розташовано в зоні бойових дій. Тоді так, тоді працівник не зобов'язаний попереджувати за 2 тижні, а може подати заяву і одразу звільнитись. Далі. Ініціатива адміністрації. Це завжди болюча тема. Дуже рідко зустрічаю, коли роботодавець дотримується процедури при скороченні, навіть при скороченні штатів. Дуже рідко. Не знаю чому. І говориш, і пальчиком тикаєш, і записують у блокнотик, приходять на роботу і роблять навпаки. Я не знаю, що з цим робити. Буквально сьогодні написала відповідь заявниці, також була порушена процедура звільнення. В умовах воєнного стану для таких ситуацій, знову-таки, нічого не змінилося. Якщо йде скорочення чисельності або штату, обов'язково потрібно дотримуватись перелічених нижче статей. 42 кодексу, 43, 44, 49.2. Спершу скажу про 49.2. Краще розкажу, а потім прогорну ті слайди. 49.2. Вона регулює саме термін попередження про наступне можливе вивільнення працівників не менше, ніж через 2 місяці з дня попередження. Наприклад, видається наказ про те, що там через 2 місяці вводиться в дію новий штатний розпис, і там не буде певних категорій, певних посад. Да? І людей потрібно попередити про таке вивільнення. 1 квітня видається наказ. Поки людей попередили, це вже 3 квітня. Коли їх можна звільнити? Через 2 місяці з дня попередження. Так? А тепер розбираємо ситуацію. Якщо в наказі написано попередити про наступне вивільнення 1 червня. А людину ознайомили 3 квітня. Як можна її вже звільнити 1 червня? Ніяк. Ну, 3-го ж тільки треба. Тільки 3-го, а в наказі написано 1-го. Ну, неправильно. Саме... Тому, знову ж таки, всім наголошую, коли видаються такі накази, коли ви оформлюєте попередження, ну, це в будь-якому вигляді воно може бути, письмове, там, у вигляді повідомлення, у вигляді попередження, у вигляді наказу, неважливо. Ніколи не пишіть кінцеву дату. Ніколи. Пишіть не раніше, ніж через 2 місяці з дня попередження. А пару днів більше, якщо там 3-го, якщо 6-го. Це не раніше, то пізніше, в будь-який момент ви можете звільнити. І тоді вже можна, кадрова служба ваша дивиться, ага, цей був з усього попереджений 1-го числа, а цей 3-го. Цього ми можемо звільнити 1-го, а цього тільки 3-го. Але якщо не відбудеться звільнення 1-го, а в наказі чітко зазначена дата, тут уже може, це така буде зацепочка, коли людина подасть до суду. Ну, мене ж не звільнили 1-го. А я ще й цей час був на лікарняному, а 80% працівників іде в цей період хворіють, коли їх треба звільняти, ну і так далі. Тому кожен роботодавець повинен все-таки прикривати свій тил. Для того, щоб потім ніхто не міг сказати, що порушена процедура при звільненні. Далі. Переважне право на залишення на роботі. 42 стаття. Знову таки. Всі читають цю статтю повністю з другої частини. Першу частину не читає ніхто. А в першій частині написано, що тільки спочатку треба проводити аналіз продуктивності і кваліфікації кожного працівника. От на залишення на роботі мають право ті працівники, які мають більшу продуктивність і вищу кваліфікацію.
І тільки при рівних умовах можна застосовувати другу статтю, другу частину цієї статті. Тому що в другій частині вже йдуть категорії працівників, які мають певні пільги. Так? Тому як проводити саме аналіз продуктивності і кваліфікації законодавством також не визначено. Кожен керівник має право там, створити комісію, там, якось комісійно дослідити показники роботи і тільки тоді приймати рішення щодо переважного права на залишення на роботі. 43 стаття Кодексу законів про працю на сьогодні не діє в умовах воєнного стану, і це передбачено саме законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Але 44 стаття продовжує діяти, і у разі звільнення за скороченням штатів кожному працівнику необхідно виплачувати вихідну допомогу не менше, ніж один середньомісячний заробіток. Далі. Я не буду знову ж таки зупинятися на всіх. Якщо у вас будуть питання, я з задоволенням відповім, але хочу просто зупинитись спочатку на змінах, які ми, в принципі, вони деякі були давніші, а деякі не дуже давні. І хочу звернути вашу увагу на 11 пункт встановлення невідповідності працівника займаній посаді, на яку його було прийнято з випробувальним терміном. Раніше у нас не було такого пункту взагалі. Таких працівників приймали і звільняли відповідно до 28 статті Кодексу законів про працю, але та стаття нам не регулювала саме звільнення. На сьогодні для цього є окремий пункт. Але знову ж таки хочу наголосити, що бумажечка до бумажечки. І тільки тоді ви можете звільнити працівника, який не пройшов випробувальний термін. Треба докази того, що він не пройшов. Які це докази? Є завдання і є або його невиконання, або виконання. І далі вже прийняте рішення роботодавця. Далі, 12-й пункт. Дуже цікавий. Вчинення працівником мобінгу встановлено судовим рішенням, що набрало законної сили. Я не зупинялася, в принципі, на понятті мобінг, тому що це, знову таки, це окрема тема для лекції. Але ми йдемо в Європу. І це поняття для них є досить таким суттєвим. Розумієте, неоформленої найманої праці є дуже маленький відсоток. Невиплати зарплати немає. Якби таких суттєвих проблем, з якими стикаються наші роботодавці, там немає. Але в них є гендерна рівність, мобінг, все саме в такому аспекті побудовано законодавство. І наше законодавство намагається пристосуватися до європейських вимог. І в Кодексі законів про працю на тепер з'явилося і поняття, що таке мобінг, хто це контролює і як з цим боротися, будемо так говорити. І якщо стосовно працівника здійснюється мобінг на робочому місці, він може звернутися або до органів Держпраці, тобто до нас, але на сьогодні ми не проводимо заходи контролю, або до суду. Якщо в суді встановлено, що дійсно цей працівник чинив мобінг, його можна звільнити за цим пунктом статті. Далі, не допускається звільнення за ініціативи адміністрації в період відпустки або тимчасової втрати працездатності. Але в умовах воєнного стану допускається, при цьому днем звільнення буде перший день після закінчення тих обставин, в яких перебуває працівник. Або ж закінчується тимчасова непрацездатність, або ж закінчується відпустка. І от якраз в цій же статті і прописано, що норми статті 43 – це погодження з профспілковою організацією, її звільнення працівника. От вона якраз на сьогодні не діє. Ще один досить цікавий пункт у нас з'явився в 41 статті. Неможливості забезпечення працівника роботою, визначеною трудовим договором у зв'язку із знищенням виробничих
приміщень або ж організаційних та технічних умов. Слава Богу, в нашій області немає підстав для застосування цієї норми, але все можливо, ну, ми живемо зараз такий час, що, звичайно, там, де ближче до лінії розмежування, можливо, багато хто користується цією статтею. А якщо ми говоримо про нашу область, то поки що Бог милував і немає підстав. Ну, не дай Бог, щось трапиться, то, в принципі, всі повинні розуміти, що є от така обставина. Хоча, наскільки я знаю, то мало хто з роботодавців нею користується, все-таки намагаються і далі підтримувати своїх працівників, навіть якщо щось трапилося з приміщеннями підприємства. Не буду зупинятися, про все це ми з вами вже проговорили. Далі. Досить цікаві педагоги є тут? Є. Стосовно збереження середнього заробітку. Цікаво. Стаття 119, яка надає у нас, регулює гарантії для працівників на час виконання державних або громадських обов'язків, з 19 липня минулого року з неї виключили необхідність збереження середнього заробітку за працівниками. Це ми з вами всі розуміємо. Але, да. А от якщо мобілізований працівник просить матеріальну допомогу, ми маємо право? Матеріальна допомога на що? Ну, на оздоровлення? Ні. Чи на соцпобут? Ну, так, да, оці соціальні побути. Ну, теоретично немає проблем, якщо ви її виплатите, якщо фінінспекція до вас не пред'явить жодних претензій. А як, якщо виплатить є кошти із фонду заробітної плати, чого йому не виплатить? Чого не виплатить? Так, проблема в тому, як ви порахуєте цю допомогу, тому що заробітку немає, да, останні два місяці. Ну, і це буде лише з посадового окладу. Якщо ви бюджетник, я представляю цей посадовий оклад, без всяких доплат. Ну, але все-таки це допомога, да? Неважливо. Якщо ми говоримо про освітян, із статті 119 були виключена вимога збереження середнього заробітку, а із статті 57 закону про освіту ця вимога не виключена. Тобто законодавство розділило працівників мобілізованих на дві такі категорії – педагоги і непедагоги. Педагогам зберігається середній заробіток, а непедагогам не зберігається. Так виходить. Ну, єдиний варіант, якщо це приватне підприємство і роботодавець вирішив все-таки зберігати таким працівникам середній заробіток, і таких у нас, я вам скажу, немало. В основному це сільськогосподарські підприємства. І далі, що, на чому хочу наголосити? Можливо, хтось розповість це своїм колегам. Питання у нас недавно виникло в тому, чи зберігати безвісті пропавшому педагогу середній заробіток. Якщо ми повернемося до статті 119, то місце роботи і посада зберігається і за тими, хто в полоні, і за безвісті відсутніми, так? Так, але в 57 статті такої вимоги немає. На жаль, якщо зник безвісти педагог, збереження середнього заробітку також повинно припинитися. Далі. Зміни істотних умов праці. Ми з вами знаємо, що в Кодексі законів про працю є стаття 32, вона регулює, що будь-які зміни в істотних умовах праці – це оплата праці, режим роботи, зміна назви посади і так далі – провадиться з попередженням про це за два місяці працівника. В період воєнного стану ця норма не діє і продовжує не діяти. І про такі зміни необхідно попередити перед тим, як такі зміни запроваджуються. Тобто немає чіткого терміну,
сьогодні на завтра, можна попереджати. Далі. Трошечки у нас змінилася стаття, оця шоста в законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Якщо ви пам'ятаєте, гуділи всі, коли можна було запроваджувати 60-годинний робочий тиждень. Так? На сьогодні чітко прописано, що це можна робити тільки на об'єктах критичної інфраструктури. Так? Далі. На чому я хочу ще тут зупинитися? І змінилися трошки статті, які на сьогодні втратили чинність. Тобто перелік статей майже залишився, але з нього прибрали 72 статтю Кодексу законів про працю. І ми з вами зараз пробіжимося. Тобто 53-я не діє. Тривалість роботи напередодні святкових і неробочих днів. Тобто якщо немає святкових, то і не скорочується робота напередодні такого дня, бо немає такого дня. Якщо ми говоримо про надурочні години, зняли обмеження в 120 годинах на рік, тобто можна більше, це зрозуміло. Стосовно вихідних днів також змінилося далі. Робота у вихідні дні, вона зараз не діє, тобто можна залучати за наказом керівника. І єдине що, компенсація за роботу у вихідний день. Якщо до 19 липня 2022 року ця стаття не діяла, то потім вона знову почала діяти. І якщо працівника залучають до роботи в його вихідний день, необхідно проводити компенсацію або шляхом проведення оплати в подвійному розмірі, або ж надання іншого дня відпочинку. Далі. Призупинення дії трудового договору. Чи говорили ми з вами, чи не говорили, я не пам'ятаю, але знову ж хочу наголосити. Якщо уважно прочитати цю статтю «Призупинення дії трудового договору», в нашій області вона категорично не дозволяється. Тобто, якщо у керівника виникає в закрамах варіант такого відношення до своїх працівників, він повинен іще раз прочитати цю статтю і чітко зрозуміти, що призупинення дії трудового договору можливе тільки тоді, коли виконуються дві умови одночасно. Роботодавець не може забезпечити роботою, а працівник не може її виконувати. Якщо працівник поїхав десь за кордон, але роботодавець працює, може забезпечити роботою, про яке призупинення дії трудового договору може йтися. Або ж якщо прилетіло, зруйнувало це, нібито працівник і може виконувати, бо він сілий, він же щось приходить на свою роботу, а роботодавець не зможе її надати. І тут от виконуються якраз дві умови. Тоді можна призупинити дію трудового договору. Але ще раз наголошую, не в нашій області. І відшкодування працівникам у разі, якщо були призупинення дії трудового договору, вона буде провадитися відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка на сьогодні перебуває на затвердженні. Тому що всі витрати, які будуть пов'язані з призупиненням дії трудового договору, це і втрата заробітної плати, втрата податків і так далі, все це буде відшкодовуватися за рахунок країни-агресора. Але для того, щоб його відшкодувати, його потрібно порахувати. І саме ця постанова буде регулювати, яким чином і хто буде рахувати ці збитки і подавати на відшкодування. В принципі, на сьогодні я закінчила свою лекцію. Я люблю, коли ви задаєте питання, тому я готова відповідати. Можна питання? Так. А скажіть, що робити з працівниками, з якими вже призупинили дію трудового договору, вони виїхали за кордон і от все? Виїхали?
Вони виїхали за кордон, добре. А що вони вам, ну, якісь надавали якісь документи? Заяви? Заява була призупинити дію трудового договору. А, тобто ви за ініціативою працівника призупинили? Так, працівник написав заяву і виїхав за кордон. Вони вам потрібні, ці працівники? Ну, якщо його немає, виходить, що ні. Ну, поки що, я думаю, що так, це можна і залишити. Якби вам були потрібні ці працівники, ви б намагалися вийти на зв'язок, наприклад, ви дали б наказ про те, що призупинення дії трудового договору припиняється, хоча це не передбачено, але якось потрібно виходити з такої ситуації, так? Ну, і вам потрібно це було би повідомити працівнику, що ви чекаєте його на роботі такого-то числа, там, такого-то місяця і так далі. А далі він не виходить на роботу. Ну, і далі ви вже вирішуєте в правовому полі ці питання. Чи він в прогулах, чи він, чи ви про нього 4 місяці нічого не знаєте. Ну, приблизно так. Ні, ну, розшук треба ж подавати вже чи... Ну, розшук за... стосовно такого не подається. Ні, ну, понятно. Ні, я образно кажу. Ну, треба ж знати, де працівник знаходиться. Не можеш таке бути, щоб керівник не знав, де знаходиться працівник. Ну, ви знаєте, у нас навіть в нашому місті є такі роботодавці, в яких працівники жили в місті Маріуполь. І вони, на жаль, не знають, де вони знаходяться. У мене невістка жили в місті Маріуполь, була в декретній відпустці. От така ситуація, через терзайнятості, тому що... Так, да, але декрет... ваша невістка тут зараз? Да. Прекрасно. А якщо вона залишилася у Маріуполі, і її роботодавець не знав би, де вона? І якщо з такою людиною щось трапилось, багато ж роботодавців просто не знають, що з працівниками. Чи вони загинули, чи вони не загинули, чи вони виїхали, чи просто немає зв'язку. Ну, дуже багато нюансів такого, да, таких випадків. Ну, через центр зайнятості. Ну, це якщо сам працював працівник тут, а якщо його немає, ну, да, тоді... Ну, так. Будь ласка, ще на... можна декілька хвилин про відпустки останні? Да, може роботодавець надати відпустку за минулий рік, не враховуючи ці, за цей рік, 24 дні? Прекрасно, надаєте скільки хочете. Воно... Якщо у вас є згода між працівником і роботодавцем. Просто роботодавець на сьогодні вправі відмовити у разі, якщо... Ну, це об'єкт критичної інфраструктури, або ж якщо працівник, ну, потрібен на роботі, так? А якщо немає жодних перепон для цього зі сторони роботодавця, то якщо працівник просить, будь ласка, обмежень немає. Та що робити з інвалідами, в яких 26 днів? Надавати. Немає зараз взагалі обмежень. Немає обмежень. І ще, будь ласка, можна по поводу... І ще раз хочу сказати, це лише право керівника на об'єктах критичної інфраструктури дати не більше 24. Для всіх інших роботодавців цих обмежень немає. І ще, будь ласка, підтвердіть цю думку. Якщо без збереження заробітної плати надається на 90 днів, ці 90 днів повинні підтверджуватися відповідними документами, що людина переміщена. Так. І вони не входять у стаж роботи. Вони не дають права на відпустку. Да. Якщо людина знаходиться за кордоном і вона бере відпустку на той проміжуток часу за згодою з роботодавцем, на той період, що нам відведено воєнним часом. На такий-то проміжуток потім ще і продовжується. Він же ж має право на цю відпустку? Так, він має право. Крім додаткової? Звичайно. Але, знову ж таки, це відпустка, яка надається за згодою. А у нас роботодавець на сьогодні вправі відмовити в наданні такої відпустки. Тобто, знову ж таки, роботодавець повинен розуміти, працівник не буде ходити на роботу рік, але за цей рік працівник буде мати право на 24 календарні дні відпустки. І навіть якщо працівник все-таки звільниться, йому потрібно буде платити компенсацію. Не входить до стажу тільки саме та відпустка на 90 днів, в якій роботодавець не має права відмовити.
І ще, будь ласка, можна? Є така ситуація, що людина працює сумісником, водієм автотранспортного засобу. Автотранспортний засіб був переданий на війну. Людина не звільнилася, але знаходиться, можна надати відпустку на період воєнного стану? Так, можна, але ж трудовий договір за сумісництвом – це точно такий же договір, як і за основним місцем роботи. Ви повинні розуміти, що якщо ви йому надаєте таку відпустку, рано чи пізно, ви йому будете надавати і основну щорічну відпустку. Так. Ну, тут якби все вирішується за згодою між працівником і роботодавцем. Є заява, є наказ, будь ласка. Якщо він має роботодавець розглядає це як він потрібна людина, то він ну тут багато є варіантів. Тут є варіант простою, тут є варіант подальше скорочення цієї посади і так далі. А можливо, роботодавець планує закупити інший автомобіль, і в принципі його це влаштовує, що цей працівник повернеться на роботу. Дякую вам. Чи можна взяти на державну установу сумісника інженера з охорони праці, якщо це там на півставки чи на 0,25 ставки? Ну, що таке державна установа? Бюджетна установа. Ну, я ж вам сказала, якщо ваша установа не підпадає під дію інших нормативних актів, тобто якщо там на нього не розповсюджується, наприклад, закон про боротьбу з корупцією, то будь ласка. Але ж там у вас є певна чисельність працівників, коли це повинна бути служба охорони праці, коли це посада, а коли це можна і за сумісництвом. Ми об'єкт критичної інфраструктури. От наша працівниця просить відпустку, написала заяву, але ми її відмовили. На що вона сказала, що ми не маємо права, бо я отримую пенсію, і не вийшла. При чому тут пенсія? Ну, що вона вже пенсіонер. І от відпустки вона не вийшла на роботу, на зв'язок вона не виходить. От. Наші дії. Ваші дії, роботодавець зобов'язаний забезпечити достовірний облік виконуваної працівниками роботи. Якщо працівник роботу не виконує, в табелі обліку робочого часу проставляється позначка причини, да, не виходу чи не виконання на роботу. Якщо ви знаєте причини, ви ставите, наприклад, там тимчасова непрацездатність, відпустка і так далі. Якщо ви причин не знаєте, ви ставите або відсутність невідомих причин, або ж прогул. Якщо це прогул, то обов'язок роботодавця з'ясувати причини відсутності працівника на роботі. Це може бути будь-яким способом, шляхом телефонного зв'язку, електронної розсилки, або ж лист поштою, будь-який спосіб підходить той, що ви зможете потім підтвердити, що ви зв'язувалися з цим працівником і донесли до нього інформацію, що йому необхідно прийти і пояснити причину своєї відсутності. Знову ж таки, їй відмовили в наданні відпустки. Як вона про це дізналась? Ну, є якийсь документ, бумажечка є, про те, що керівник відмовив їй наданні відпустки. Ну, вона ж повинна була написати заяву. На резолюції, що відмовлено згідно постанови цієї. Ми їй це показали, вона сказала, вона з цим ознайомлюватись не буде. Акт. Склали акт про це. Затвердили його, і ну, вона не вийшла з понеділка. Ну, далі я ж кажу, ну вийде вона колись на роботу, ви візьмете в неї пояснення, чому вона була відсутня на роботі. Якщо керівник буде вважати, що це причина неповажна, ну, прогул, будемо так казати, він вправі застосувати до неї дисциплінарне стягнення у вигляді або догани, або звільнення. Але це його право, а не обов'язок. Можливо, ваш керівник врахує те, що все-таки це були прогули, але людина прийшла і далі продовжує працювати. Період прогулів не оплачується, на відпустку права не дає, тому
заяву за свій рахунок написала і все рішили. Ні, ну я кажу, можна так, полюбовно ж вирішити, якщо по-нормально. Вона ж написала, але ж не дали. Ні, а, ну так. А якщо відмовлено, то просто їй заяву показати? Ну так, правильно. Просто людина, якщо не ознайомилась, ну, давайте так говорити. Якщо ми говоримо про букву закону, людина пише заяву і ознайомлюється з наказом про надання відпустки. Так? Так. Знаєте, ну, відсотків 10 роботодавців це роблять. Ну, а інші не роблять. Ну, як вам сказати? Я впевнена, якщо ця працівниця скаже, та я ніколи з ними не ознайомлювалась, покажіть мені будь-який наказ, де стоїть мій підпис, що я ознайомлена, що я йду у відпустку. А тут вдруг нема наказу, я не вийшла на роботу. Завжди так було. Працівниця зараз може поїхати за кордон і взяти відпустку на 90 днів? Так, якщо доведе, що вона перетнула кордон. А які це повинні? Будь-який, що дасть роботодавцю підстави так вважати. І, ну, наша рекомендація – це все-таки ксерокопія закордонного паспорту з ксерокопії наступної сторінки. Тобто перетин туди і відсутність перетину назад. Це може бути по вайберу, це може бути будь-яким шляхом. Тобто заздалегідь ми не можемо їй дати відпустку? Практично я не бачу на цей підстав. Вона хоче їхати і ну, термін, що діють. Ви розумієте, всі ми люди. В будь-якому випадку, навіть якщо така працівниця хоче виїхати за кордон, і вона знає, якого числа вона це зробить, вона ж, як сказати, їй же потрібен ще час до кордону, правда ж? Тобто якісь там пару днів у неї не буде цієї відпустки. А з того дня, коли вона перетинає, можна надавати, але в цей день вона, ну, ви повинні їй поставити вимогу надати докази того, що вона переткнула кордон. Та і все. Дякую. Так, а якщо це ще співпадає з тим, що у нас військовий час там до якого діє, а вона ще буде продовжувати знаходитися? Можна розділити. Це має бути ще одна заява? В принципі, я вважаю, що є два варіанти. Їй можна надати на 90 днів, але потім все одно продовжать воєнний стан, і вже людина не буде невинна, людина дергатися. Якщо вам цікаво все-таки контактувати, то тоді давайте, напевно, до кінця воєнного стану. Потім вимагайте ще одну заяву до кінця 90 днів. Дякую вам за увагу. Дякую. Я ще хочу сказати, що був прямий ефір, і ви можете передивитися цю зустріч.